Убивство чи нещасний випадок? У столиці загинув народний депутат від Народного фронту Дмитро Тимчук. Обставини цієї смерті доволі дивні. Що відомо і що кажуть слідчі? Інформацію збирав Богдан Вербицький. Нардеп та координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук мешкав на 25-му поверсі в одному із спальних районів. Наразі в будинку тривають слідчі дії. Журналістів не пускають навіть до під'їзду. Я не можу коментувати нічого, тому що слідчі дії проводяться без моєї участі. Не вдалося поспілкуватися із сусідами. Вахтер Юлія Гордіївна не на камеру розповідає. Швидка та поліція приїхали близько полудня. Скорая прийшла, поліція, охрана. Мені ніхто нічого не каже, хто повідомив, то де, як це случилось, ніхто мені нічого не каже. Першим про загибель депутата Народного фронту повідомив його колега Антон Геращенко. На своїй сторінці у Фейсбуці нардеп зазначив, що Тимчук чистив нагородний пістолет і ненароком поранив себе в голову. Тіло чоловіка знайшла дружина, однак оперативники на місці подій з такими висновками не квапляться. Я не знаю, звідки він оперує цими фактами. Ще раз кажу, вогнепальне поранення, але яким чином і навмисне, чи це необережне поводження, вже після огляду місця події, огляду тіла, заключення попереднього судово-медичного експерта. Наразі зараз працює експерт, судово-медичний експерт, криміналісти працюють. Слідча оперативна група проводить огляд місця події. Загалом у поліції три версії трагедії. Серед яких, можливо, нещасний випадок, необережне поводження з вогнепальною зброєю, а також версії кримінального характеру, в тому числі, будуть розглядатися. Не вірять у нещасний випадок і колеги Тимчука по парламенту. Зокрема, нардеп Андрій Тетерук припускає, що то було умисне вбивство. Встановити це можуть допомогти камери відеоспостереження в коридорі загального користування. За словами сусідів, квартира Тимчука була єдиною на поверсі. Одна квартира. Там на одному етажі одна квартира. І етаж з усіх сторон закритий. Ліфт відкривається, і там двері стоять. Тобто ти пройти не можеш. Там двері. Ну і там, по-моєму, повинні бути камери, скоріше всього. Так що я думаю, що якщо туди хтось проник посторонній, то я думаю, там повинно було бути заснято. Дмитро Тимчук одним із перших висвітлював події на Донбасі. Його сторінку у Фейсбуці відстежували сотні тисяч українців. Однак чому військовий блогер і офіцер запасу чистив пістолет зарядженим, поки що не зрозуміло. Тож чи був це нещасний випадок, чи умисне вбивство, ще невідомо. Кримінальне провадження відкрито за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Богдан Вербицький, Євген Камінський. Подробиці телеканалу «Інтер».